В селі Заріччя Хуського району будують новий дитячий садок. Днями керівництво області проінспектувало стан робіт на об'єкті. Місцеві жителі вже не можуть дочекатися відкриття закладу, адже в населеному пункті функціонує лише один дитсадок, і місця на всіх малюків не вистачає, повідомляють в Закарпатській ОДА. Новий заклад дошкільної освіти розрахований на 150 дітей. За проєктом тут зможуть розмістити 8 груп, із них дві ясельні.